Україна рухається на шляху до євроінтеграції, а цей шлях завжди супроводжується великою кількістю грантів та підтримки для бізнесу і стартапів. А отже, можна залучити кошти для розвитку свого бізнесу. У цьому ролику розповім про декілька активних грантів, які діють вже зараз, і на них можна податися. Розповім, яким критеріям треба відповідати. А також розповім, де слідкувати за появою нових грантів. Тому обов'язково додивляйтесь ролик до кінця, буде практична та корисна інформація. Не пропустіть можливості для себе. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Україна має стати кандидатом на членство в ЄС вже найближчими місяцями. Сподіваємося, що це відбудеться якнайшвидше. Найбільш швидким та відчутним результатом того, що Україна стала кандидатом на членство в ЄС для малого та середнього бізнесу, буде те, що постійно буде з'являтися якомога більше нових грантів та різного роду підтримки для малого та середнього бізнесу в тому числі. Тобто ви зможете податися та отримати грошову допомогу для того, щоб розвинути свою справу. Ці гранти будуть у формі кредитів, тобто коли вам кошти дають під невеликий відсоток і ви потім їх будете змушені повернути, а також гранти будуть безповоротними. Тобто дали гроші, ви їх використали на бізнес і повертати не потрібно. Вже на сьогоднішній момент, на момент зйомки цього ролику, є невелика кількість грантів, на які можна податися, але ці гранти будуть з'являтися постійно нові і нові, постійно їх буде все більше. Я на своєму телеграм-каналі вже публікую перелік грантів і буду продовжувати це робити, тому для того, щоб не пропустити нові гранти, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, там буде багато важливих можливостей для вас. А тепер давайте обговоримо два гранти, які діють на сьогодні, і на них вже можна податися. Як податися і яким умовам потрібно відповідати. Український фонд стартапів оголосив грант на $35,000 для тих підприємств, які будуть надавати товари або послуги подвійного значення. Тобто потрібно буде, щоб ці товари і послуги були корисні як на війні, так і в цивільному житті. Товари або послуги мають бути в сфері охорони здоров'я, освіти, оборони, відбудови інфраструктури або кібербезпеки. Ваша задача – придумати товар або послугу, розробити бізнес-план, пояснити, чому саме ваш продукт достойний гранту і податися на цей грант. Що загалом треба буде довести комісії? Коротко, три тези. По-перше, товар чи послуга має бути затребуваний, тобто дійсно воно комусь має бути потрібно. Наприклад, якщо ви будете робити послугу в сфері освіти, наприклад, це може бути надання первинної медичної допомоги, то відповідно цю первинну медичну допомогу треба, щоб вона була затребувана і в воєнний час, і в звичайний цивільний час. По-друге, товар чи послугу, яку ви придумуєте, вона має бути здійсненною. Тобто це не має бути просто ваша фантазія, а це має бути як мінімум дійсний прототип, ну і звичайно, що це має бути практично реалізовано. Ну і по-третє, вас обов'язково будуть перевіряти на життєздатність товару чи послуги, чи є у вас команда, чи знаєте, де знайти відповідних постачальників, чи взагалі знаєте, як досягнути своїх цілей. Це буде один із основних критеріїв, ну і як наслідок ви мусите показати прототип товару чи послуги комісії для того, щоб вона дійсно перевірила всі ці критерії. На цей грант може подаватися як існуючий бізнес, перевірте себе, чи ви відповідаєте цим критеріям, якщо відповідаєте, подавайтесь. Ну і так само, звичайно, може податися новий бізнес, який придумав нову класну ідею товару чи послуги. Податися можна до кінця червня і отримати $35,000. Варіант досить непоганий, оскільки ця допомога є безповоротною. Посилання на сайт, де можна податися на грант, залишу в своєму телеграм-каналі, тому теж перейдіть на мій телеграм-канал, підпишіться, подавайтесь на цей грант і слідкуйте за новими грантами. І, до речі, так само в телеграм-каналі залишу посилання на сайт Дії, а саме на ту сторінку, де вони публікують існуючі гранти, для того, щоб ви теж могли відслідковувати, де з'являються нові гранти і подаватися на них оперативно, як тільки вони з'являються, оскільки, в принципі, будь-який грант має кінцевий строк подачі. Зараз, наприклад, діє оцей грант Українського фонду стартапів, потім буде інший грант, потім буде ще інший грант, але тим не менше рухаємося до наступного гранту, який станом на зараз вже діє, і за допомогою якого можна залучити до 5000 євро. Грант надається підприємствам, які вже діють, це може бути як ФОП, так і юридична особа. Підприємство має займатися продовольчою групою товарів, транспортом та логістикою, медициною або сільськогосподарським виробництвом. Основними критеріями для бізнесу, для того, щоб отримати цей грант, є наявність або внутрішньо переміщених осіб, які працевлаштовані, або якщо працевлаштовані особи з обмеженими можливостями чи вразливі якісь люди, наприклад, учасники АТО, жінки тощо. Тобто, якщо у вас є в штаті такі люди, ви можете подаватися на грант і, скоріш за все, його виграєте, оскільки він видається не тільки комусь одному,
цілому, а багатьом учасникам цього гранту. Так само, якщо ваше підприємство, воно є внутрішньо переміщене, тобто ви працювали в області, де були бойові дії і перемістилися в іншу область, теж можете претендувати на цей грант. Податися на грант максимально просто, заповнюєте просту онлайн-форму, додаєте свідоцтво про реєстрацію, довідку внутрішньо переміщеної особи, паспортні дані і все. Якщо ваші документи відповідають цим критеріям, вам видадуть грант до 5000 євро. На цей грант можна податися до 22 червня, тому поспішіть, якщо ви відповідаєте всім цим названим мною умовам. Також хочу звернути вашу увагу, що досі продовжує діяти програма 579. За умовами цієї програми у вас має бути як мінімум вже рік діючий бізнес і там має бути реальний задекларований оборот. Ви можете отримати кошти під невеликий відсоток і відповідно ці кошти використати для розвитку свого бізнесу. Як податися на програму 579, що для цього потрібно, я розповідав в своєму іншому ролику, запрошую вас його переглянути за посиланням в підкасті. Впевнений, це для вас буде корисно. Тобто, як бачимо, зараз діє як мінімум 3 програми. 2 активні гранти і 1 кредитна програма, на яку можна подаватися вже зараз, вже сьогодні і залучити фінансування для свого бізнесу. Сподіваюсь, цей ролик для вас був корисний та актуальний. Ви змогли дізнатися про діючі гранти на зараз. А також, якщо вам цікаво, обов'язково пишіть мені в коментарі і дайте знати, що ви хочете знати про нові гранти, які з'являються. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні ролики. Та побачимось з вами в наступному відео. А попереду багато цікавого. Головне, бережіть себе.